дійсно звернемося в прокуратуру, правоохоронні органи, щоб реакції було. Тому що шкоду, яку вона наносить, припалюючи сторінку, набагато більше. Там не виїхав стерильний, там підпали от посадки, підставляється, значить, поле кукурузи. Це в одному випадку, в другому випадку, там не виїхав стерильний. Там поживні залишки кукурузи. Кукурузи там вже немає. Поживні залишки, кукурузи нема. От посадки зайняли. Залишки кукурузи. Саме страшне, що сьогодні шкодить ліс. Випалюється ліс. І це наше головне завдання – припинити це дійство. Слідіван, я вас дуже прошу, на мене повідну записку, я відреагую через прокуратуру.